веселе спортивне дійство для дітей та підлітків пройшло в Балтському педагогічному фаховому коледжі. Естафети, руханки та виступи юних черлідерів – все це було схоже на справжнє родинне свято, участь у якому взяли як балтяни, так і сім'ї, які приїхали до Балти з регіонів, що найбільше постраждали від бойових дій. Організатори розповідають, в такий важкий для нашої країни час хотіли розважити дітей та збагатити усіх позитивними враженнями. Заплановане вдалося на славу. Діти посміхаються та з радістю долучаються до всіх спортивних завдань. Подобається все. Чому? Тому що тут дуже цікаво. Тут все те, що я люблю. Я знайшла тут багато друзів, мені тут дуже весело. Я хочу, щоб тут найчастіше були свята, щоб тут діти веселилися і займалися тим, чим вони полюблюють. Я бажаю всім українським дітям, щоб були здорові, щасливі, гарні і сміливі. Ми всі дорослі дякуємо вам за те, що ви у нас є. І дякуємо вам, що ви сьогодні сюди прийшли. У вас гарний настрій? Так! А покажіть обличчями, як наскільки гарний настрій у вас? Є, дякую. Ви, діти, для нас дорослих сенс життя. Ви наше майбутнє і майбутнє нашої України. Ну а ми, дорослі, повинні і будемо вас оберігати, допомагати і обов'язково захищати. Сьогодні ми вам пропонуємо сьогодні разом з нами відпочити, розважитись, отримати море позитивних емоцій і виконати декілька фізичних вправ. Ви хочете? Готові? Так. Я не можу залишатись на душі в мінорі. Тому тобі я посилаю від свого кохання пром-пром-пром. Молодці, молодці. Давайте поаплодуємо гучно, гучно, гучно один одному.
Сергій – батько 5 дітей. До початку повномасштабного військового вторгнення Росії з родиною жили на Харківщині. Втім, аби врятувати сім'ю, були змушені переїхати до Балти. Каже, завдяки заходам, що постійно проходять в коледжі, його діти знову відчули усі барви щасливого дитинства. Додає, залюбки приходитимуть до коледжу і надалі. Ми дуже благодарні, що тут діти знаходять розвиття, развлечения. Вот. Благодарны, что делают эти мероприятия, вот, чтобы отвлечься немного от этой ситуации сложной, которая сложилась у нас в стране. Вот. И благодарны, и будем посещать. Вот. Благодарим за поддержку. В черговий раз комунальний заклад Балтський педагогічний фаховий коледж гостинно приймає внутрішньо переміщених осіб та їх дітей, а також батьків і дітей Балтської об'єднаної територіальної громади. 1 червня ми відзначили Міжнародний день захисту дітей. Діти – наше майбутнє, і ми маємо дбати про їх психоемоційний стан щодня, щогодини, щохвилини, особливо в такі важкі напружені для нашої країни час, воєнні часи. Тому викладачі предметно-циклової комісії фізичного виховання проводять сьогодні спортивно-оздоровчий захід, який спрямований на психоемоційне розвантаження молодого покоління, а особливо підлітків. Ми сьогодні будемо залучати до роботи психологів, викладачів предметно-циклової комісії психолого-педагогічних дисциплін для того, щоб фахівці могли допомогти всім присутнім на заході, хто потребує такої допомоги. Ми завдячуємо дирекції коледжу Іванікову Сергію Івановичу за створення належних, комфортних і безпечних умов для проведення такого заходу. А також хочемо висловити щирі слова подяки Збройним силам України за можливість 100 днів жити в нашій незалежній державі, за те, що 100 днів вони боронять і відстоюють цілісність і незалежність нашої України. Віримо в Збройні сили України. Все буде Україна! А ми підтанцьовуємо всі! Хоу! Forgive me for my wrongs, I have just begun. Ain't no mercy, ain't no mercy. Браво, браво, молодці! Новоспечений, новостворений колектив черлідінгу дав старт нашому квесту. Давайте ще раз поаплодуємо їм. В рамках підтримки Збройних сил України, в рамках підтримки наших мешканців України, громадян, в честь Дня захисту дітей, ми сьогодні організовуємо такий фізкультурно-оздоровчий захід, аби емоційно розвантажити наших діточок, підтримати, розважити, допомогти їм розвиватися фізично. І от з нагоди ось оцих подій, скажімо так, ну і свято, яке, якби не було війни, да, День захисту дітей, ми б святкували масштабно, як ми це вміємо. Ну, на жаль, такі обставини, такі умови, але ми все одно хочемо підтримати наших діточок, аби емоційний фон у них був позитивний, ну і фізичний розвиток, тому що вони нам потрібні для розбудови нашої неньки, тому що вони наше майбутнє України. Сьогодні на майданчику нашого коледжу, ну і викладачі фізичного виховання, і колектив, можна сказати, всі, хто причетні до цього, ми організували ось такий фізкультурно-оздоровчий захід. Буде квест, буде ранкова зарядка і буде челендж нашого новоствореного танцювального колективу черлідінгу. Да. Тому ми вас всіх запрошуємо, долучайтеся, будьте здорові, посміхайтесь, не дивлячись ні на що, тому що посмішка спалює всіх ворогів. Вмикайте музику, ми починаємо квест в честь захисту наших дітей!
веселі спортивні забави об'єднали цього дня усіх – і дорослих, і малих. Ніхто не залишився байдужим, бо дуже вже засумували за радісними подіями. Тому квесту чекали з нетерпінням. Діти кажуть, залюбки так проводили б усе літо. Це вже не перше наше таке спортивне свято, адже наш оздоровчий майданчик існував і в минулому році. Тож сьогодні ми продовжили цю місію. Нашим основним завданням це є створення гарного відпочинку дітей, розвиток їхніх фізичних якостей, а також дати їм можливість відпочити та поспілкуватися один з одним. Діти з нетерпінням чекали цей захід. У наші учні вже запитували по декілька разів, а коли буде, чи буде такий захід, як в минулому році. Діти очікували на це свято. Ми дуже раді, що навіть в таких складних умовах ми маємо змогу провести для дітей подібний захід. Мені подобається найбільше естафета м'яч забивати в ворота. Окрім цього, я сьогодні бігала, стрибала, сміялася. На цьому майданчику є багато моїх однокласників і інших дітей. Ми сьогодні проведемо гарний час. Незважаючи на війну, хочу, щоб всі діти були веселі і здорові. Тому бажаю всім веселих літніх канікул. Тут можна грати, танцювати, робити всякі штучки. Танцюємо, граємося, відпочиваємо від уроків і занять. І весело проводимо час. Сьогоднішнє наше свято об'єднало, мабуть, і дорослих, і вчителів, і батьків, і дітей разом. Тому що позитивні емоції, спорт, гарний настрій, весела компанія, вони заряджають і нас, і дітей так само. Дітям потрібно мирне небо, дітям потрібно свято, дітям потрібні ми. Дуже хочемо попасти в кружочок валанчиком. Чи виходить у вас? Хто вас тренує? Так, виходить, нас тренує наш тренер. У нас все гарно виходить. Ну, сьогодні програма розроблена таким чином, щоб якомога більше залучити дітей до здорового способу життя, відвести від цих негараздів, які у нас є в державі, щоб фізичне згуртовування, все воно тільки покращує життя і дружбу дітей, так далі. Сьогодні всі викладачі фізичного виховання педагогічного коледжу залучилися до цієї справи. І ви бачите, всі розбиті на такі етапи, і кожен відпрацьовує з дітками. Я думаю, що якщо ми будемо частіше збиратися, приділяти увагу більше дітям, це діти наше майбутнє. Буде майбутнє, буде розвинутий спорт, буде в нас все гаразд і в промисловості, в житті і так далі. Тому я бажаю всіх здоров'я, натхнення, всього самого кращого, особливо в такі часи, як зараз у нас в Україні. Коледжі запевнили, такі заходи стали доброю традицією, тому і в подальшому організовуватимуть для дітей цікаве та корисне дозвілля. Бо діти – це майбутнє України. А майбутнє має бути щасливим.